Якраз вискочив на двір і побачив тут, що все горить. Почали пожарки приїжджати, скорі приїжджати, очищати, людей рятувати. Будинок хмельничанина Анатолія цілий. Через ранкову російську атаку в сусідньому немає вікон, інший зруйнований. Чуєш, як кричать? Машунь! Вона крикне зі всієї сили. Кричи ще раз, зі всієї сили крикне. Під час рятувальної операції з-під його завалів дістали двох людей, які загинули на місці. Третя 21-річна дівчина вижила, розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Молодці, ребята! Дякую! Майже 2 години дівчина 21 рік на зв'язку телефоном з комунікацією зі своїми родичами, з працівниками ДСНС. Важка надзвичайна робота. Травмовану з множинними травмами доправили до Хмельницької міської лікарні. У неї, зі слів директора медзакладу Валерія Гарбузюка, діагностували закриту черепно-мозкову травму, перелом ключиці і забої тіла. Стан середнього ступеню важкості, вона контактна, внятно відповідає на запитання, руками, ногами безперешкодно рухає, але для стабілізації стану переведена в реанімаційне відділення. Двох людей госпіталізували, 3 надали амбулаторну допомогу, говорить хмельницький міський голова. Травмованих, каже, може бути більше. До Хмельницької обласної лікарні, зі слів завідувача відділення екстреної та невідкладної медицини Костянтина Криньова, звернулися 2 хмельничан. Одна жінка в середньоважкому стані з осадненою раною голови, надана амбулаторна допомога. І 1 чоловік з проникаючим склеральним пораненням середньої важкості зараз в операційній. Другий травмований, 63-річний хмельничанин, працює сторожем, розповіла його дружина Леоніда. Чоловік подзвонив мені, він на роботі був, сказав, що чує звук сильний дуже, він наближається, а він не бачить, де він. І все, зайшов в будку, і ще був з ним мастер, і все, сів, і все, і свист. І взрив. Від колеги чоловіка жінка дізналася про його стан. Мого чоловіка травмовано, він нічого не бачить. І дуже багато крові. Під час сьогоднішньої російської атаки в Хмельницькій громаді, зі слів Олександра Семчишина, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Станом на 12 годину відомо про руйнування в 300 квартирах. Ярослава Антушевська, Наталя Сідова, Дарина Денисенко, Михайло Жила, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Суспільне новини, Хмельницький.